Всіх вітаємо. Ви попали на другий місяць збору врожаю малини. Другий місяць вже збираємо. Сьогодні вже вересень, вже й не перший день. Збираємо малину на двох малинниках. Перший малинник тут 2 сотки, то є старенький такий, різні, прорізні тут сорти. І зараз ремонтантні ми збираємо. Є місця галявини, де були літні сорти, то там не збираємо. А і є молодий 15 сотих. Будемо зараз і там ще збирати. Дощик пішов, малина масово гарненько достига. Ось такий дощ йшов цілу-цілу ніч до самого ранку і навіть десь орієнтовно до 9-ї години. Такий дощ валив, як з відра, постоянно лив. То полив нам там, де нема крапельного зрошення. Отам полив полуницю, не зрівняється в нас крапелькою. Суцільного в мене немає вертушки такої. От. І тут полив, тому не будемо тут включати. Може включу тільки полуницю, щоб воно собі там ці от. А тут дивіться, який ґрунт гарненький, чорненький. От. Починаю збирати. Бачу, червоніє нормально, багато. Так, для того, щоб просто було цікаво, щоб знали ви різні нюанси по тому, як росте малина, як вона плодоносить, давайте підійдемо до одного кущика малини. Візьмемо його отак, піднесемо і будемо рахувати, скільки червоних ягід я з неї нарву. Так, видно мою руку? Видно. Значить, рвемо. Ця ще не спіла. 1, 2, 3, 4, 5, викидаємо, 6, 7, 8, 9, 10, не знаю, отак видно вам чи не видно, 10, 11, не взяв кріплення одною рукою, незручно, 12, 13. Заглядаємо обов'язково, отако треба нагнути, бо там ще бачите, скільки її є. Це з одного кущика. Ну, незручно одною рукою. 14, 15, 16, 17, 18. Скільки ще осталось? Ще є пару штук. 19, 20, 21. І то при тому, що це ж не перший раз вибираю. Це вже тут вибиралося. Так. 22, 23, 24. Незручно одною рукою. 25, 26, 27. Викидаємо. Що там є ще пару штук? Є красавиці. 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ще є 34, 35. Все, ця ще не встигла. 35. А дивіться, оце біленьке таке. Ото сьогодні рвав. А оце рвав раніше ще. А оце ще колись буде зелене, воно достигне. Так що 35 штук з одної. Ну, це такий попався гарненький. Тут ви теж бачите, скільки тих білих. Просто такий цікавий факт, скільки з одного корчика вам може бути. А якщо це може ще є особливістю сорту, ну це сорт Полана. От, а якщо її підживляти ще гарненько, о, дивіться. Яка краса. То буде ще більше. Його ще зелених, ще цілий вересень буде.
цілий вересень ще буде плодоносити. О, дивіться, отут ще й не побачив. Можна сказати, 36. Ну, ця ще хай достигає. Хто хоче такі саджанці, то замовляємо саджанці по 7 гривень. Якщо великим, великим, превеликим оптом, то може буде дешевше. Також, якщо інші сорти вам потрібні якісь, то всади буковини. З промокодом ENTHUSIAST знижка 10%. Іду я висипати. Ну що, вас же ж, мабуть, цікавить всіх, як же ж, де ж базар? Я казав, в наступному відео буде базар. Цікавить? Якщо цікавить, то розказую. Загрузили ми машину, так як ви бачили, все на базар. Думали, попробуємо того щастя на базарі. Заробимо чи не заробимо, але попробуємо, буде цікаве відео. От. Понаставляли будильники на 5 ранку, встаємо, чуємо, гроза така. Так гуркотить, блискає, дощик з відра. Ну і відповідно ніхто нікуди не поїхав. Що сталося з нашою малиною, з тою, яка мала бути на базар? Правильно цікавить? Значить, я подумав, що нам обов'язково треба зробити вино, і купив цукру. Думав з нею зробити вино, але не вдалося навіть вино з неї зробити. Знаєте чого? Того, що її купили, забрали оптом. От, теж люди собі забрали на наливку. Ну, ще не забрали, але, в общем, домовилися, що заберуть на наливку собі. Дуже хочу так відмітити, що дуже гарно зберігається в тих ящичках таких низеньких з дирочками. Прекрасно вона зберігається. Навіть кілька днів може зберігатися. А якщо від сьогодні до завтра, то взагалі не питання. Правда, Іванка, в тих ящиках? Правда, я думала, що не буде зберігатися. Вона ідеально зберігається. Десь там, десь не, десь в ящику одна може засвичена є. Ну. А так, класно. Ну то така, яка була і пальцями не... подушена десь, да, може. Так, і не в холоді стоїть, нічого. Просто, що тонким шаром насипано, і файно. Ну, так що в нас забрали цю малину і все класно. Ставимо в холодочок, поки збираємо. Отут, під вужиною. Беремо лоточка, ідемо збирати. А сьогодні ми збираємо, у нас сьогодні теж є замовлення велике, ну всю яку ви збираємо, 20 плюс-мінус 3 кілограми. Скільки буде 20-25 кілограм. Всю в нас забирають. От, і ну, вони вже в нас не перший раз беруть. І ми домовилися по 45 гривень. Отак всю оптом здаємо. Вже не по 50, а по 45. Здаємо оптом 20 кілограм. Тому що люди теж хочуть заробити. Нехай заробляють. От, і цю малину будуть їсти бориспільчани в місті Бориспіль. От цієї виборки. Не в Києві, а в Борисполі з'їдять. Не доїде до Києва. Завтра маємо її відправити зранку. Помаленьку ягодовоза наповняємо. Отак виглядає. Поки що 4 ящики. А буде тут всього ящиків 10-11. Що, назбирала вже? Давайте. Ось такі гарненькі. У тебе теж такі самі, правда? Ну. Угу. Я зараз дозбираю його. Давай. І прийду. Говорили тільки, що добре, що не слухали, що там треба було стільки всього внести в ту малину, тому що невигідно було б. Було б невигідно, а так вигідно. Хоч і криза, але дякувати Богові, що якось продаємо і нормально. Якщо буде на другий рік ситуація поміняється, то, звісно,
будемо і ми приспособлюватися, мінятися, вносити по-інакшому, підживляти її по-інакшому. Є й такі вощупленькі, маленькі кущі. Ну, це залежить не від сорту, це залежить від удобрення. От, як будете удобряти, такі у вас і будуть кущі. Вон, які величезні є. Я так порахував, якщо, наприклад, вона зараз дає 30% від урожайності такої 100%, яка притаманна цьому сорту, ну і взагалі малині, приблизно всі сорти більш-менш однаково дають, от, то, ну, приблизно, то якщо 30% зараз дає, то, наприклад, якщо зараз ми збираємо 60-метрового рядка 2 кілограми, то будемо збирати 6 кілограмів. 6 кілограмів на 15 рядків ремонтантних сортів. Це є 60-90 кілограмів за один збір. Якщо буде ситуація не налагодиться і ціна буде, якщо доживемо і все буде добре, ціна буде така сама, 50 гривень на наступний рік, то що в нас виходить? 90 кілограмів по 50 гривень 4500. Ну, але ми вже не зможемо самі тоді вибирати. От. Не зможемо. 15 гривень платять за кілограм малини вибраної. 15 гривень. Ну і плюс з'їсти можна. Одна людина може, дозволяється. Я дозволяю, щоб одна людина з'їла 30 кілограмів. Виносити з собою не можна, а з'їсти можна 30. Якщо вийде, звісно. То знаєте, як в Америці є ресторан такий, я десь дивився, що дають тобі кілограм, вроді би, чи 3 кілограми, ну не пам'ятаю, стейк, кілограмовий, здається, ну хай буде кілограмовий, м'ясо. От. І якщо ти його з'їдаєш повністю до кінця, не чуть-чуть не остається, ти нічого не платиш. А якщо ти не з'їдаєш, ти платиш щось там багато, не знаю, ну не пам'ятаю скільки, ну нормально платиш, як за кусок м'яса кілограмовий в дорогому ресторані. І багато людей ведеться, а м'ясо воно то м'ясо, його багато не з'їсиш. От якщо на шашлики розчитують там 300 грам на чоловіка, а то кілограм. Людина думає, о, безплатно зараз їм бігом. Ага, нічого не виходить. Так що я дозволяю 30 кілограм малини з'їдати людині, який буде в нас вибирати малину. Безплатно. Виносити? Ні, тільки з'їдати. От. Та ні, так, пошуткував трохи. А що я хотів сказати? Що я хотів донести? Хотів сказати, що... А, прикинути, проаналізувати майбутність нашої справи. 15 помножити на 90, ну хай там на 100, хай 1500 гривень. 4500 мінус 1500 – 3000. Якщо вибирати через день, це виходить в місяць. Так, 6,8. 14 разів в місяць прийдеться, ну, приблизно вибирати 14-15 разів. Навіть при такій ціні по 50 гривень це було б нормально. З таким даже невеликим об'ємом, який в нас є, тих 15 сотих. Ну і плюс ще той старий малинник, що в нас є. Теж треба буде його, якщо доживемо до весни, його треба буде прорідити, гарненько зробити, крапельку туди покласти, щоб все було гарнесенько. Але не знаю, на другий рік ситуація з малиною, я думаю, або сильно вже стане гіршою, або стане на процентів 25 кращою. Не знаю. Ну, я думаю, що може сильно гіршою не стане, тому що люди одумалися і не здають вже малину там по такій, по якихось таких цінах, навіть не знаю назвати, по яких, по таких образливих цінах. Люди просто не здають. Просто не рвуть, не здають. І все. І мають рацію. Ну а тут в нас, в центральній Україні, ціна
порівняно з минулими роками дуже низька, але ще тримається, ну, на такому пристойному рівні. Пристойний рівень – це тільки для таких ентузіастів, як ми з Іванкою, тому що ми не накупили добрив на 60 тисяч, тому що ми не накупили засобів захисту на 20 тисяч, так як один розказував, тому що ми не накупили тари, не знаю там наскільки, і тому що в нас невелика площа, ми збираємо самі і нікому не платимо. От то для нас ще, ну, воно більш-менш вигідно. А якщо ото ще все зробити, так воно буде виходити на скільки? На, по 2 гривні кілограм. А, до речі, він порахував, отой чоловік, що розказував, скільки він всього для своєї малини закупив. То порахував, що собівартість при такому розкладі, як в нього, 47 гривень 50 копійок, собівартість 1 кілограма. То якщо все робити отак по технології, як він робив. Плюс полив, плюс все. Ну і продає по 50 гривень. То куди? Куди таке? Будуть люди збувати. А отак тихіше їдеш, далі будеш. Нічого ми не вносили. Поки що побачимо. Буде нормальна ціна. Будемо прощитувати, дивитися, експериментувати щось. Давати більше тоді, щоб якщо це буде рентабельно для нас. Ну, дякувати Богові за те, що є. Поки що все файно. І все буде файно. Йду висипати. Ти теж? Тебе що, співрядка, ото от ціла Лубянка? Та яке піврядка? Вже майже цілий пройшла. Та де? Але просто, що в себе. Більша половина. Якщо занести, зважитись, угу. Порожньо прийдемо. Получається, да, навіть з одного рядка більше, як 2 кілограми, десь 3 буде. Як з якого? Ну, як з якого? Ну, в середньому так і 2 можна рахувати. Ще багато, то значить більше. Да. 2,5. 2-2,5. То ми розслабились, ми звикли, що збираємо один час, треба приїжджати цілий день тут нам двом. Я на турборежимі зараз працюю, ну. А приїжджати треба зранку, а не після треба обіда. Треба зранку приїжджати, бо після обіда ми не встигаємо двоє визбирувати. Йдемо висипати. Багато після дощу ягід, і вони великі. Так, щоб то не поміщається. Треба трошки підсунути, бо впираються всі дужки. Угу. Постав, я заберу, бо тут впираються всі дужки. Якщо вспіємо назбирати. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Все. 5, решта вже ставимо. Другу стопочку. Там попереду щось так шарудить, не знаю що. Може змія, може їжак, може кіт. Хочу сказати, що треба цілий день тут збирати, сонце вже заходить, ми не встигнемо все її визбирати. Ще є дуже багато, прийдеться. Так би всю продали, а так те, що є, те, що назбираємо, те продамо. От. Прийдеться ще раз приїхати і збирати одну половину. 19:47. Ми вже, ну не ми, половина нас вже в машині, а половина ще закриває ворота. І зараз будемо їхати. Да, зараз повністю всі будемо в машині. Давай, сідай. Що тобі давати? А то скільки не встигаємо визбирувати. 4 години з копійками збирав, так? Да? 4 з чимось. 4,5, мабуть, ні. 5 рядків осталося. Так. То ми з якої збирали години? З 4? Від 3,15. Від 3,15? Так, 25 кілограм десь назбирали. Ну, і ще десь 10 буде, так що вже? Так, в районі ще десятки буде. Урожай збільшився до 35 за одну вибірку. Ну, бо то дощ пройшов, і там так мокро, хоч рис можна садити. Казали нам, що ви не будете встигати. Я думаю, так будемо самі собі вибирати перший рік, що там його вибирати. Знаєш, якби ти так вибирав, як я,
то ми би і вибрали. Ну. А то так було, що я одного рядка дохожу, а Іванка майже три визбирала. Я не вмію збирати все. Та, то й не вміло, руки не болять. Але я взагалі не думав, що не перший рік буде такий урожай. Я думав, що буде набагато менший урожай. Особливо, коли ще не було урожаю і бачив, яка вона такова невисока, думаю, то що там буде? Десь появиться пару бубок, з'їмо, продамо ще пару кілограм, так, щоб вчитали, що вже продавали. А тут, дякувати Богові, трошки є ще на продаж. Дуже тяжко збирати. Дуже тяжко збирати. Багато йде часу. От. То можна сказати, та ціна складається не з малини, не з товару, а з праці, з логістики. От приїхати сюди і назад. Все, пока. До завтра. GoPro Stop Video.